Доброго ранку, 8.30. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці, 25 жовтня. В студії ведуча Світлана Поробок. Обстежувати підвали житлових багатоквартирних будинків почали в Хмельницькому. Такі перевірки проводять щороку з настанням холодів, каже головний фахівець Хмельницького міськрайонного управління ДСНС області Ярослав Шевцов. Що і як перевіряють у підвалах житлових будинків, бачила наша знімальна група. Це будинок на вулиці Соборний, 56. Сьогодні працівники міськрайонного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій обстежують тут підвал. Обхід роблять разом з працівниками управляючої муніципальної компанії «Центральна». Перевіряють справність електромережі, дверей та вікон, чистоту тощо, каже головний фахівець надзвичайник Ярослав Шевцов. Є незначні порушення по електромережі, там скрутки, а так в цілому підвал чистий, прибраний, двері зачинені, приємки зачинені, ніде на шляхах евакуації немає сторонніх матеріалів, так що в цілому стан даного підвалу є задовільний. Майстри ОМК «Центральна» обслуговують 4 дільниці з різною кількістю будинків. Майстер дільниці Анатолій Закорчевний відповідає за 46 будинків, 38 з яких мають підвали. Додає, виїжджають на той чи інший об'єкт на вимогу перевіряючих служб. Вимоги, в першу чергу, це протипожежна безпека, щоб не було ніякого хламу. От, регулярно проводиться прибирання підвалів. Регулярно як? Положено два рази на рік проводити, будемо так сказати, капітальне прибирання підвалів. От. Що воно і проводиться. Ну, а що стосується перевірок, то вони теж у нас проводяться регулярно. Обстеження підвалів проводять також з метою запобігання виникнення пожеж, додає Ярослав Шевцов. Бувають випадки, що особи без постійного місця проживання зламують замки, залазять в підвали, розводять тут багаття і є непоодинокі випадки, що виникають пожежі в підвалах житлових будинків. Дивимося, щоб пожежна безпека в даних підвалах відповідала вимогам. Леся Боровець, Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Каталог раритетів музейної колекції випустили до 90-річчя обласного краєзнавчого музею. Про це повідомила заступниця директора закладу Тетяна Смолій. Тут представлені також найкращі предмети з різних груп зберігання. Це і предмети археології, етнографії, історичні пам'ятки природи та сакральні. Найкраще все, що у нас є в цій книзі. Крім того, для того, щоб люди, тому що не всі предмети представлені на експозиції, ми зробили тимчасову виставку саме цих раритетів, і вони представлені в фойє нашого музею. І до кінця року всі бажаючі наші відвідувачі зможуть оглянути ці предмети. Вони представлені в тимчасовій експозиції з музейних раритетів. Програму з назвою «Музика Швеції» презентують сьогодні в обласній філармонії. Про це розповів диригент зі Швеції, професор Львівської національної академії імені Миколи Лисенка Даніель Хансон. Разом із камерним оркестром він підготував концертну програму, в якій звучатимуть твори шведських композиторів. Ми будемо грати виключно шведську музику. І це новий гарний досвід не лише для хмельничан, але й для самого оркестру. Ми будемо грати музику Ернста, Рема, Вірена, Версана, Атенберга. Найбільш цікавий і унікальний твір, який ми будемо виконувати, це твір Стенхамера, який має назву «Квартет номер 5». Але він має обробку датського композитора Карла Нільсона. До 200-річчя музею Меджибіській фортеці відбудуться екскурсії до підземелля в рамках святкування п'ятої гарбузової ночі. Це й буде родзинкою заходу, розповідає директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець. За його словами, кожного року програма оновлюється. Цього разу відвідувачів чекають різні локації і майстер-класи. Меджибіські фортеці вже в п'ятий раз відзначається таке етнографічне дійство, яке ми самі назвали «Гарбузова ніч у Меджибіському замку». Це такий наш варіант відродження українського етносу, української міфології. Це не тільки гарбуз, який, як кажуть, є символом цього свята, але це і все те, які казки розповідали нам, які ми читали в дитинстві, які, мабуть, що і зараз популяризуються. Тому тут буде обов'язково і вій, і мавки. Локацій буде багато, ми кожен раз оновлюємо програму, і сьогодні, в цей раз, окрім традиційних наших конкурсів, ми розпочинаємо підготовку на наступний рік. Ми хочемо провести лицарський дитячий турнір, фестиваль спеціально для дітей. Завершиться програма вечірнім фаєр-шоу, додає Олег Погорілець.
Наш випуск на цьому завершено. За кілька секунд на каналі «Я Поділля» продовжиться «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 13:30. І наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube, а всі наші матеріали в мережі Facebook та на нашому сайті. До побачення!